Олександра на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» працює 5 років. Жінка разом з колегами утеплює тепломережу. Ізоляція – теж жінська робота. Її треба все акуратненько, так що утепляємо все, заворачуємо, як все як треба. Які інструменти ви використовуєте? Вот, кусачки, все. І більше нічого. Ножик. Все. Стекловата, рубероїди, все. У корабельному районі ведуться роботи одразу за кількома адресами. Тепломережам, які замінюють, понад 50 років, говорить начальник підрозділу корабельного району Артем Поліщук. Заміна цієї ділянки дуже важлива. Також, так як це магістральний трубопровід, замінили ділянку магістральної ланки на 400 діаметр. Тут порядком 71 метра заміна трубопроводу. Далі у нас є, за іншою адресою, також заміна там вже менших діаметрів 133-го, кількість порядком 120 метрів. Також є за іншою адресою порядком 400 метрів під заміну теж такі тепломережа вижили із себе. За словами директора підприємства Миколи Логвінова, роботи з підготовки до наступного опалювального сезону розпочались одразу ж після закінчення сезону 2022 року. Роботи в регламенті, іде заміна тепломереж, іде ізоляція тепломереж, проводяться гідравлічні випробування, там де тепломережі рвуться, ми міняємо на нову трубу. Зараз виготовляємо котли. Замінюємо старі котли. За словами Миколи Логвінова, технікою підприємство забезпечене, не вистачає людей. У нас завжди були проблеми кадри, тому що є проблема з проблема з виплатою заробітної плати. Потім, поки ми цю ситуацію вирівняли, але все одно людей не вистачає, бо тому що всі хочуть бути бухгалтерами, економістами, юристами, але не слесарями, сварщиками і тому подобне. І плюс у нас багато людей пішло воювати, були призвані, мобілізовані. Тому проблема з людьми є, але і колектив виконує задачі, які ми ставлять. Наразі підприємство виконує ремонтні роботи, користуючись власними матеріальними ресурсами та допомогою міжнародних донорів, говорить Микола Логвінов. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.